Замість квітів – м'які іграшки. З таким проханням запросили гостей на своє весілля херсонські молодята. У такий спосіб вони вирішили у свій найщасливіший день у житті поділитися любов'ю і радістю з тими, кому цього бракує. Свої подарунки та ще солодощі і теплі речі передали до Червоного Хреста для дітей військовослужбовців, які переїхали до Херсона з Криму. За проявом доброї волі спостерігала Анастасія Соболєва. Здавалося, звичайне весілля. Щасливі наречені, схвильовані батьки та усміхнені гості. Єдине, що відрізняє їх – купа м'яких іграшок. Усіх своїх гостей молодята попросили прийти не зі звичайними букетами, а з плюшевими, ведмедями та зайцями. Така ідея весілля виникла у нареченої. Олені небайдужа доля нужденних. І у свій найщасливіший день вона разом з нареченим вирішили допомогти дітям українських військових, які їдуть з Криму. Це ідея не тільки ігрушок. Ігрушка – це мелочі. Ми також хочемо все найнеобхідніше купити. Якщо б не було такої ситуації у нас, як в Криму, ми б допомагали дітям, нуждавшимся, сиротам і всім, якби, всі ті люди, які нуждаються. Ми всі равні. Люди. Подружжя непокоїть ситуація, яка склалася в Криму, тож вирішили допомогти, чим зможуть саме їм. І ми знаємо, що ці сім'ї тут, в Херсоні. Ми вирішили їм допомогти. Я сам по національності асирійці, ми приїхали з Арменії, вже живу 23 роки тут, мені ніякої різниці немає. Асирієць, армянин, українець, ми одна нація. Я вважаю цей народ, я придерживаюсь этому менталитету. Я хочу обратиться к всем гражданам Украины, не имея значения от национальности, расы. Люди, пожалуйста, помогайте друг другу. Хватит этого всего, хватит. Мы хотим спокойно жить в нормальной цивилизованной стране. Усі м'які іграшки, а ще миючі засоби, постільну білизну, ліки і речі першої необхідності. Наступного дня подружжя передало Червоному Хресту. Хочу, чтобы и жители нашего города Херсона взяли пример с этих молодых пар. И тоже оказывали помощь этим нашим военнослужащим, которые стойко стояли на острове нашем Крыма. Така допомога актуальна на сьогодні, особливо сім'ям військовослужбовців, які переїжджають з Криму до Херсона. З собою вони беруть лише найнеобхідніші речі, тож у незнайомому місті від допомоги херсонців не відмовляються. Кожен з нас може зробити таке, і хай це буде маленька допомога, хай це буде маленька там чашечка, або для дитини це буде килимочок, або якийсь рушничок, але кожна річ буде важлива, і ми будемо знати, що це зібрали наші мешканці з любов'ю до сімей військовослужбовців. Молоде подружжя сподівається, їх приклад спонукатиме херсонців творити ще більше добрих справ та допомагати тим, хто того потребує.